Він сьогодні в Україні починають робити щеплення від ковіду людям старшим за 65 років. Також вакцинують організовані колективи. Записалася на імунізацію і єврейська громада Києва, аби показати усім вірянам, що вакцинація релігії не суперечить. Більше розкажуть мої колеги. Від самого ранку під приймальним відділенням столичної поліклініки черга. На щеплення записалася єврейська спільнота. У пріоритеті – літні люди і соціальні працівники. Ми дуже часто на праздники розносимо пожилим людям продуктові набори. В этом году я без вакцины отказался это делать. У цьому кабінеті щеплення мобільна бригада сьогодні працює протягом усього дня. За планом щеплять 200 осіб, вакцинують препаратом індійського виробництва «Ковішилд». У єврейській громаді кажуть, вирішили вакцинуватися, аби скоріше покінчити з карантином. Через локдаун довелося жертвувати традиціями. Ми не можемо збиратися разом молитися, та ми не можемо бути разом з нашими бабусями, дідусями. Ми не можемо робити великі свята, велике весілля. Ви знаєте, для євреїв родина – це найвелична цінність, така сама, як людське життя. Відтепер сподіваються на життя без карантинних обмежень. Можна їздити куди хочеш, можна і за границю, можна і на роботу, можна і риск дуже мінімальний. Ваша черга. Да. Хоча чимало хто перед щепленням нервує, але пересторог щодо вакцини не мають. Як би говориться, краще зробити і как бы спать спокойно, потому что мало ли що. Я прочитала всю доступну інформацію з приводу саме цієї вакцини, зробила висновок, що це безпечна вакцина. Боляче? А зараз ніби ні, та ні. Серед тих, хто вже отримав ін'єкцію, скарг на самопочуття немає. Дітям перед уколами говорили, що як будто комарник укусить. Так это даже некак укусил. На щепленні далеко не вся єврейська спільнота. Дехто ще вагається. Утім, якщо і вирішили зачекати, то не через релігійні переконання. Релігія ніяким чином не заважає людині вакцинуватися, бо релігія – це є, по-перше, любов до ближнього. Саме людина, яка вакцинується, вона показує свою турботу до ближнього і до всього оточуючих. Нині в столиці вакцинують організовані колективи – медиків, педагогів, соціальних працівників, громадські організації. Керівник підприємства телефонує, записує на вакцинацію, готуються списки бажаючих пройти вакцинацію. І потім ми все це організовуємо. Мобільна бригада виїжджає на місце, якщо там є певні умови для вакцинації, або ми запрошуємо на базу консультативно-діагностичного центру. Аби вакцинуватися самостійно, не від роботи, чиновники радять записуватися в чергу у сімейного лікаря. Анна Фільд, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер».